Крутанка для історії. Розкажіть, то за Лисецько. Я вже, блядь, тепер пам'яті немає, ніхуя. Ви трохи розказували там, що там десь. На горбі. Не хочете розказати? О, дохуя танків десь. Де унишені ясенівці тими. Там були якісь мугляки. За лісю, той Фердінанд, чи як його, що його закопали хлопці там за лісом. То правда, то розказували про Березину. Там, блядь, є, чуєш, курва, що на той воні. Березина, і в тій Березині є такий короткий квадрат, такий взвишені, блядь. Там є щось, блядь, але що? То коло Вороняк, та? Між Вороняками і Заліщі. Там так, Сонзова долина, чи як воно називається? Не знаю. А ви виділи те возвишення? Ну. Виділи? А я шукав там і нічого не знайшов. Я шукав від тої долини, від туди, від Зеленого. А то ні, то аж туди, під Вороняками. То так, то. Десь та перша хата на Вороняків починає. Так дорогу і до гори, блядь. Аж туди коло Вороняків? Так. Там коло першої хати до гори? Так. І там має бути там танк в лісі закопаний, так? Я хуй знаю, що там є, я не знаю. Але вам розказували, що там є. Квадрат, що там є квадрат. Ну там було закопано, ви розказували, так? Ну що то ще десь мій гори. Всяку хуйню на горі. Казав мені покаже, де то його є. На золото? Схрон, де є повний, то десь вона на Кощуку казав, є якийсь схрон, повний схрон був набитий книжками. А костьолок то там горі, на горбі, так? Та? Ну. І там книжок повний коло костьолка самого? Так, я не знаю, чи коло самого, хуй знайде. Мені казав, там яка я покажу, і так курва мері не показав. Ага, за танка то перша хата і до гори у лісі десь там. Там, так. І то вони його закопали в яму чи просто так насипали на нього? Я що бачив? Як то був? А ви не були там бити? Я не знаю. І там має бути березина якась. А ще за того, там той, як його лісові, чи як його з вас родиш розказував? А ні, за Дубосині, за там, де є монастир, як його? Ви казали, я того, бочка в Уневі. То ви теж не знаєте де, але розказували, що є, так? Так. Ну, якийсь кік гуд робив тим. Старі, то казав, що монахи, як почив на столі, ну, то 39-й рік тоді якраз того, Росія напала на Польщу. То вони десь там якийсь сад вивезли, дві бочки золота закупали. І москалі шукали, куди, курва, дивиться, то не знаю, чому сказати. Але то мало бути в саді чи де? Десь в саді, а де курва. Ага. А може то там ставки. А може в Тирісці там є такі ставки? Там є ставки, так. Я був там, я дивився. А може в який? А ви казали, що там десь того хтось видів, що пасли корови і. Ну, з рідні вашої хтось бачив. Ні. Я пару кура після того корону я вже ніхуя не мали корону? То ще в вересню. Як тепер чуєтеся? Чуєш, пам'ять відшиває. Ага, пам'ять відшиває. Ну, аж так ваше трохи пам'ятає. Забуваю, курво, що, бля, що де куди був, що забуваю, які много гармага. Ну, то значить, вони йде золото, то за Вороняками танк і на Княжовським теж того щось є там, так? Щось є, блядь, там. Ага. Ти був так, казав, що там, то ще мій тець повідав, що йому там повідав той старий бандурка. То бандурка розказував? Старий бандурка, так, там, блядь, дохуя танки вбувати. І всі потопилися? Так. А там та пасіка. Гнали, курва,
ще, знаєш, і ти. А там та пасіка, що ви казали на тій пасіці, що теж були якісь монети, чи що там було? Є там якась була хопка в тій пасіці, то теж той бандур ходить. Та куди курва там тебе йде? Тому що там доїхали три машини, такого сраку. На ту пасіку? На пасіку, ну там на якийсь курбок. Но. Три машини заїхали, і курва, солдати повскакували і купали там з тих машинів, поскидали там і то закопували. І три машини три було машини, там, та. Сховали, та пасіка сховали, то зі сторони центру там вроді було, я раз там ходив дивився. Ну, то там видно, що там є якась такі у тебе і дроти, і різні. Значить, там щось має бути, там, де була пасіка, так? А, і багато танків там десь потоплені по тих тевому кліках. То по тих, вони ще не дати лісок. Ось там, де з того боку заліз. Ви залізі з того боку? Ну, від Чорнобиля. Ага. Не заліз. Що казав колись дядь, повідомив, що то повідали старі люди. Питав, хто курва, де ви курва ту всю? І Мотину, і тих, українських, тих, як вони, блядь, всі називали ті. Ну, дивізійники. Там вони ні, то вони були ні. А це з Галичина. А, то я з Галичину вбили. Така всі курва на ці гори. На Ксензову долину туди. Ні, за Ясенівщу на ті. Ну, правильно, там за Ясенівцями перша долина Ксензову називають. Там вони всі побиті. А ці знову курва на Гану посиділи, такий довгий рив, глибокий, курва, і гори прави. А туди що, лісу не було того, що там зараз є ліс? Ні. Не було лісу зовсім? Було якісь курчі. Ага. Та чому не було лісу? Я дивлюся, бо машини. А тут лісу не було, ви точно знаєте, що тут теж у нас лісу не було, там де стовп? То ви розказували, що то Чорна гора називалася, так? Стоп Чорної гори, то я був, де був? Фотографію? Пап, я не вважаю. Ага. Що? Ті слупи були, той тротуар, все. А то все була гора, що було чорне. І на село ще не називало Чорнявське, а село під Чорною горою. Ага, село було під Чорною горою. А той стоп, що вам розказували за нього? Ви вже то не пам'ятаєте? Там казали, що там охотник який, син статний, чи щось там охотник, куди застрілив. То він поставив того стовба, а сина поховали на цвинтарі, так? Стовба. Я якось тут погрузив, як вони то робили, стріляли, що я не був. Ага. Ну, ну тепер дивіться на каналі Риби Карпати Львівщини на ютубі. Всім дякую.